За крок до банкрутства новий оператор газотранспортної системи, який має запрацювати з січня 2020 року, ризикує залишитися без фінансування. Усе через ухвалене напередодні рішення НКРЕКП про нові тарифи на доставку. Детальніше розкажуть мої колеги. Новий оператор ГТС має розпочати роботу до нового року. Він забезпечуватиме транзит газу територією України. Та, схоже, оператор пропрацює недовго, кажуть експерти. Він має всі шанси збанкрутіти вже в першому кварталі 2020-го. Усе через занижені тарифи, що їх напередодні затвердила НКРЕКП для газорозподільних компаній. На перегляд протягом 4 років діючих тарифів створив на ринку природного газу проблему з об'єктивної неможливості розрахуватися з діючим оператором «Укртрансгазом». І сума цієї проблеми близько 1 мільярда євро. З 1 січня у нас розпочинає свою роботу новий незалежний оператор. І фактично цими сьогоднішніми рішеннями ця проблема перекладається на нього. Рішення НКРЕКП створює фінансову кризу на газовому ринку та веде до банкрутства нового незалежного оператора ГТС, кажуть фахівці. Наслідком ухвалених комісією рішень стане припинення транзиту і втрата 3 мільярдів доларів валютних надходжень. Адже так зване поетапне підвищення тарифів на розподіл газу на 30% насправді зменшує виторг на третину. За підрахунками газовиків, впродовж опалювального періоду підприємства недоотримують 4,3 мільярди гривень. Газ треба обслуговувати, газопроводи, щоб не допустити до аварії. В нашому суспільстві, напевне, забувають, що ми газовики і що ми все-таки безпека наших громадян. Нам 3 роки не підвищували тарифи на розподіл газу. Практично заробітна плата середня залишилась на рівні 2016 року. У нас звільнилося близько 20 тисяч чоловік. В зв'язку з тим, що наша заробітна плата була на рівні мінімальної, а сьогодні фахівці, які обслуговують мережі, вони висококваліфіковані, і вони переходять в інші організації, виїжджають за кордон. Запропоноване НКРЕКП рішення ситуацію лише поглиблює, запевняють газовики. Якщо в діючих тарифах на розподіл рівень зарплати газовика складає близько 6 тисяч гривень, то після так званого підвищення працівники галузі мають отримувати 7 700 гривень. Це на третину менше від офіційної середньої зарплати в Україні та вдвічі нижче від середніх зарплат в енергетиці. Своє рішення в НКРЕКП виправдовують прагненням уникнути зростання фінансового навантаження на споживачів газу. Але насправді в разі затвердження нових обґрунтованих тарифів із врахуванням замовленої потужності в зимові місяці витрати домогосподарств на доставку газу майже не змінилися б. Якщо при діючих тарифах взимку середній чек становив 70 гривень на місяць, то при нових обґрунтованих тарифах – 72 гривні. Даніл Снісар, подробиці, телеканал «Інтер».